Моє прізвище Джигринюк, і тепер в транслітерації букви G нема, а пишеться буква H. Якщо читати, то буде Джигринюк, а не Джигринюк. В закордонному паспорті, бачите, тут літера G. Джигринюк. Тернополянка Уляна Джигринюк показує свій закордонний паспорт та ID-картку в додатку «Дія». Про нововведення щодо транслітерації документів Уляна Джигринюк дізналася із соцмереж. Каже, одразу вирішила перевірити свої документи. У мене є ID-паспорт і закордонний паспорт, там різна літерація. Транслітерація – то один з документів, який виданий раніше, не дійсний. Вирішила перевірити на сайті свій документ. Так, виявилося, що мій закордонний паспорт анульований. Транслітерацію прізвища та імені латиницею у паспортних документах застосовують в Україні з 2015 року, каже начальник управління міграційної служби в області Ярослав Давибіда. У 2022 році Україна отримала рекомендації Європейської комісії щодо необхідності врегулювати транслітерацію паспортів. 17 листопада минулого року уряд вніс зміни до постанов, які регулюють видачу ID-картки та закордонного паспорта. Згідно зі змінами, документи з відмінною транслітерацією не дійсні. Проте згодом нововведення скасували. Якщо в громадян України різниця в паспортних документах, тоді потрібно їх привести у відповідність. Якщо вони не приводять у відповідність, тобто цей документ один із них, тобто де, який раніше був виданий, він переходить в статус очікування. Тобто він ще не в базі недійсних, тобто він до закінчення терміну дії він буде чинний лише до того моменту, коли особа звернеться щодо обміну або завершення дії паспортного документу. Коли термін дії документа завершиться, невідповідності потрібно буде виправити. Кожна особа може зайти на сайт Державної міграційної служби України, є електронний сервіс, недійсні документи і перевірити дійсність своїх документів. На запитання, скільки людей звернулося через невідповідності у транслітерації, Ярослав Давибіда відповідає. Точно ми такої статистики не ведемо. Я можу тільки лише сказати те, що мені говорять. В першу чергу це по гарячій лінії. Такі звернення відбуваються при кожному четвертому телефонному дзвінку. Заміну документів оплачує заявник, каже Ярослав Давибіда. Вартість термінового виготовлення ID-картки становить 850 гривень, нетермінового – 420. Закордонний паспорт коштує 1496 гривень і 846 гривень відповідно. Лілія Лобру, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.